Львівські майстри цінували талант. І тому вміли розгледіти його в інших. Кажуть, це сприяло розвитку музики у Львові. А львівські гурти і сьогодні відомі далеко за межами рідного міста. Бери участь в акції та вигравай квитки на концерт «Океану Ельзи» в Києві. А також зустріч із лідером групи та інші цікаві подарунки. Відкрий своє серце.